Привіт, мій любий глядач! Нарешті настав час вам презентувати мою останню розробку твердопаливного котла потужністю 40 кВт. Перед вами зараз 3D-модель, на яку я вже приготував достовірні та перевірені креслення. Аналогів виробництва в Україні даного котла поки що немає. Схожі котли зараз виготовляє Польща та Естонія. Вони ж мене і надихнули на створення даної моделі. Я поєднав їхні найкращі риси та додав свої вдосконалення. До речі, розробку, яку я додав до даного котла, поки що немає у жодного виробника, ні в жодної країни. Так що все цікаве ще попереду. Зараз перед вами скриншот моделі естонського виробника. Даний скриншот уже польського виробника. Тут цікаві моменти під номером 4, 6, номером 12 та номером 24. Повернемось до естонського виробника. По своєму принципу це схожі котли. Їх поєднує однаковий принцип спалювання топлива. Та все ж між собою вони відрізняються. Відрізняється тепер і мій котел. Я вважаю його тепер більш продуктивним по всіх параметрам, на відміну від своїх аналогів. Якщо вас цікавлять назви виробників, запитуйте в коментарях. Я вам обов'язково відповім. У даному котлі поєднуються усі найкращі риси. Його можна вважати і напівшахтним, і традиційним, і навіть піролізним котлом. Для максимального КПД колосники у котлі водонаповнені, а камера догорання піролізних газів футерована шамотом. Котел також передбачує встановлення електротена. Майже всі деталі котла я спроєктував їхнє виготовлення за допомогою гибки на вистозгинальних верстатах. Таким чином я зменшив велику кількість сварочних швів. Обшиву даного котла я спроєктував таким чином, щоб дверки були в один рівень із обшивою. Так котел виглядає набагато ефективніше. Цей котел із своєї лінійки найкращий, тож вигляд має бути відповідний. Дуже важливий фактор при виборі твердопаливного котла визначає об'єм камери завантаження. Від цих показників напряму залежить, який час котел буде робити автономно. Об'єм камери даного котла складає 110 літрів, а розмір, тобто длина дров, можна використовувати навіть за пів метра. Зольний ящик котла також повинен бути немаленький. Автономність від цього також залежить. Усі дверцята на котлі я спланував таким чином, щоб їх можна було встановлювати хоч лівосторонніми чи правосторонніми. Усередині котла я розташував два шибера. Та як завжди, щоб не запутатись у речагах, я розмістив нагадуючі стрілки із позначками «Гроші на вітер» та позначкою «Тепло». У режимі «Гроші на вітер»
потрібно розпочинати розтопку котла. Коли котел починає виходити на робочий режим, шибер потрібно поставити у положення тепло. Таким чином котел перейде у піролізний режим. Так як дверцята котла можна робити лівосторонніми чи правосторонніми, то вихід під механічний регулятор тяги, звісно, також можна встановлювати із потрібної сторони. Речаги для відкривання чи закривання шиберів також можна встановлювати із зручної для вас сторони. Котел передбачує встановлення електротена. Їх можна встановлювати із двох сторін. При бажанні можна встановити лише один, встановивши його із зручної для вас сторони. Після установки електротена котел виходить комбінований, який може працювати відразу від декількох джерел енергії, тобто твердого палива та електрики. Зараз перед вами маленький шиберок, який призначений для подачі третічного повітря. Дана конструкція котла має дві камери. Спочатку паливо горить у загрузочній камері в умовах нестачі кисню. Під дією високої температури виділяється деревний газ. Точніше, суміш газів водню, метану, пропану. Процес цей називається піроліз. У другій камері ця вся суміш газів спалюється в умовах надлишку кисню. Таким чином призводиться спалювання піролізних газів. Провірити цей процес дуже просто. Якщо із вашого димохода при роботі котла диму ви не бачите, значить котел працює у піролізному режимі. Перед вами зараз шибер, який потрібно використовувати лише при тихообслуговуванні, тобто при чистці котла. Як і на всіх твердопаливних котлах, приблизно раз на два тижні потрібно проводити чистку. До речі, нагадувальні стрілки, тепло та гроші на вітер тут також встановлені.